комікси дуже сильна зброя пропаганди, дуже сильна зброя в тому, щоб розказувати наративи і закладати наративи в голову людей. Раніше я нічого на воєнну тематику не малював, але в даний час я вирішив таким чином долучитись, таким чином допомагати. У нас бувають і атаки на сайт з Росії, і з Китаю. В українському коміксу все було чудово і все буде чудово. І він буде розвиватися. Мальопис – чудове слово, яке можна використовувати як альтернативу коміксів. То чому ні? Це прикольно. Я почав розуміти, як працює комікс як мистецтво. Я вирішив написати щось своє. Та дезінформація, яка відбувається в західному світі, це катастрофічно жахлива річ. Це наш перший етап. Ми реагуємо, ми намагаємося максимально документально розповісти, як це було. Денис Скорбатюк із Запоріжжя. Він один з тих, хто змінив цивільне життя на військовий однострій 24 лютого. Пройшовши навчання у лавах Національної гвардії України на оператора розвідувального БПЛА, вже влітку 2022-го він відправився на передову. Оператором дрону працювати цікаво. На війні така робота, що все дуже швидко змінюється, і жоден місяць не був схожий на попередній. Тобто це дуже нерутинна робота, це завжди змагання. Ми щось придумали, росіяни щось придумали, ми щось придумали, росіяни. До повномасштабної навали московитів Денис працював у молодій індустрії українських мальованих історій. Я перекладач і сценарист. Моя любов перекладати з'явилася через те, що я хотів популяризувати українську мову серед фанатів коміксів. І водночас паралельний аспект був популяризувати комікси як мистецтво. А історія у цього мистецтва давня та цікава. Ранні форми коміксів, тобто твори, що являють собою серію статичних зображень, які утворюють загальний наратив, створювалися споконвіку по всьому світу. Адже від самого початку свого існування людство полюбляє малювати і розповідати історії. А поєднавши ці дві пристрасті в один загальний наратив, люди й отримали цю неймовірну форму оповіді. Ось чудовий приклад протокоміксу «Гобелен з Байо» другої половини XI століття. На ньому зображена історія завоювання Англії норманами у 1066 році. Смуги льняної тканини, які закріплені на підкладці, утворюють полотно завширшки 50 сантиметрів і завдовжки 68 метрів. Саме тому деякі дослідники вважають комікси одним з найдавніших видів мистецтва. Але чи так це насправді? Так, звісно. В сучасності це, напевно, можна там брати відлік 120-130 років сучасного коміксу, або там протокоміксу, потім є модифікації, як він доходить до сучасної форми, уже нам зрозуміли. Але це древня штука. Деякі предтечі цього мистецтва можна простежити до дуже давніх часів. Давні ацтеки ще розповідали історії через малюнки. І це не тотожньо єгипетським ієрогліфам, бо в єгипетських ієрогліфах все ж таки зображення були як алфавіт, хоча, в принципі, теж цікавий момент, що це були саме зображення. Ба більше ми можемо згадати, що як греки малювали на вазах, чи наскельний живопис, який розповідав історію через малюнок. Я завжди проводжу в приклад життєві ікони, в яких розповідається життєє якогось святого безпосередньо на іконі через низку послідовних зображень. Зараз просто дуже популярна річ, що це майже як кіно або тому подібне, але комікси виникли до відкриття кінематографу і до анімації, і це якраз поєднання візуалу і літератури, і це швидше, умовно, комікси це йдуть кіно, ніж навпаки.
Я думаю, ми можемо відраховувати від початку 19 століття. Це, звісно ж, Тьопфер, це Рудольф Діркс, це французька зазвичай школа, коли з'являлися систематично окремі історії. Що їх вирізняло від того, що робилося напередодні, це те, що їх тиражували, і це була якась тяглість. Це перехід від карикатур до наративу, коли в періодичному виданні з'являється один і той самий персонаж, який потрапляє в різні історії, і автори дотримуються формату мальопису. Коли ми маємо послідовні зображення із бульками. Тобто, щойно ми бачимо ці бульки, можна казати, ось це вже прабатьки сучасного мальопису всюди. Це як закон збереження енергії. Нічого ні звідки не береться і нікуди не дівається. Були якісь передумови, були якісь протомальописи, були передісторії, без яких цей вид мистецтва не сформувався би в тому кінцевому продукті, який ми маємо зараз. Тому що це шлях спроб і помилок. Поєднати текст і малюнок на одній панелі так, щоб це була якась цілісна зв'язана історія. Це був шлях творців, які пробували, в яких не завжди вдавалося, але потім вони нарешті знайшли той баланс між текстом і малюнком. Але це тривалий процес, це столітній і тисячолітній процес. І в українській традиції це так само неперервна історія. За оцю 100 з гаком років різними темпами, залежно від того, що відбувалося в політичному середовищі, що відбувалося з репресіями, що відбувалося з заборонами. Емський указ, Валуївський циркуляр – це ж все так само впливало і на книговидання. Нам не треба шукати першого когось і номінально називати, що от був оцей чувак, до нього нічого не було. Бо це неправда. Нам треба розуміти тяглість цієї традиції. Як тільки нам здається, що ми знайшли початок, вилазить якийсь факт, ти знаходиш ще якесь ім'я, яке виявляється пов'язаним ще з якимись іншими іменами і людьми, і часописами, і назвами. І ми розуміємо, що ми можемо повертатись і копати набагато глибше. Протягом ХХ століття, подолавши різноманітні перепони, мистецтво мальованих історій по обидва боки Атлантики здобуло неймовірну популярність. Поступово сформувалися 3 основні і найвпізнаваніші різновиди цього виду мистецтва. Це американські комікси, франко-бельгійські або ж європейські бандесіне та японська манга. З часом чисельне різноманіття їхніх жанрів та сюжетів захопило увагу і дітей, і дорослих. На жаль, нічого подібного і близько не було у совєтській Україні. Тут, наряду з тотальним контролем митців та цензурою їхніх творів, комікси підлягали цілеспрямованій дискримінації, сенсовому спрощенню та фактичній забороні. Існували вони лише у вигляді карикатур та коротких стріпів у періодичних виданнях. Створювалось вигляд того, що це мистецтво для дітей або для нерозвинутих, щось недолугих. І навіть зараз у нас є відголоски цього вчення. Чому у нас вважається, що це для дітей? Тому що Совок, він, в принципі, намагався це проконтролювати до такого стану, щоб воно лишилося чимось таким недорозвинутим. Цей наратив, це як наратив про весь захід в Совку, що все, що буржуазне, все, що за кордону, все погане, ми будемо кретинами, і взагалі ви їх бачили. О Боже, ми не можемо бути такими, як вони. Хоча це не заважало виходити політичній сатирі, не заважало існувати перцю свого часу. Ясно, що з тим градусом, з яким йому дозволяли, не заважало існувати коміксам Олександра Довженка і низці інших речей. Просто усі дуже боялися слова «комікс», бо Совок це затаврував. Історія легендарного сатиричного журналу «Перець» заслуговує на окремий фільм. Адже після виходу першого його випуску у 1922 році члени його чисельних редакцій, пройшовши всі можливі трагедії та кризи наступної сотні років, випускають журнал і донині. В «Перцю» в редакції «Блакитного» в столі лежала папка, яка називалася «Най полежить». Це те, коли автори піддавалися до самоцензури, розуміючи, що вони щось створили, але воно точно не пройде. І вони самі ховали це в папку,
бо розуміли, що його навіть нести нікуди на погодження не потрібно. Вони якось через дитячі історії все одно їм вдавалося розказувати насправді про доросле. Це як де краще купувати ковбасу в магазині, бо там кісток побільше. І оці всі штуки, які проскакували, і вони все одно якось потрошку доносились. Мені пощастило дуже нам з колегою поспілкуватися з Анатолієм Василенко. Він дав нам інтерв'ю, він розповів про те, як він малював журнал «Перець», про те, як проходив їхній процес, як їм щось дозволяли робити, не дозволяли робити. Але, знову ж таки, це були оці карикатури. Там було дуже обмежено, творчо це все діло, тому що ми говоримо про совєтську Україну, так вже ж. Звичайно, вони, ці твори, застарілі. Страшенно застарілі для сучасного читача. Їх не будуть читати, вони мають тільки власне, музейну колекціонерську цінність. Ми робили на Коміконі в його виставку навіть, я з ним особисто знайомий. Ми до нього в майстерню приїжджали, спілкувалися. Це дуже видатна людина, дуже класна. Він малював там до самої, до останнього дня, можна сказати. Ходив в майстерню, малював. В нього була змога, його хотіли нагородити, виїхати в 70-х. Але йому прямо прийшли і сказали, якщо ти вийдеш, ми грохнемо твою сім'ю. І він нікуди не поїхав. Тому от яке було ставлення до коміксів. Комікси дуже сильна зброя пропаганди, дуже сильна зброя в тому, щоб розказувати наративи і закладати наративи в голову людей. І та ж сама Рашка, Совок, який намагався дискредитувати це мистецтво, розказувати, що воно низькосортне, дуже часто і густо цим послуговувалося, що в Другу світову, що до Другої світової, що весь радянський час. Після розпаду Совєтського Союзу та здобуттям Україною незалежності у авторів та художників з'явилася небачена досі творча свобода. І тоді дуже багато українських коміксів вийшло. Ми навіть досі не уявляємо, яка кількість вийшла у різних газетах, журналах. В першу чергу це про свободу слова. Якщо до того це завжди були якісь, якщо не компроміси з совістю з боку митців, то обмеження, цілком юридичні формальні ув'язнення і так далі, то основна річ, яку ми отримуємо, це можливість говорити про все, про що ми вважаємо за потрібне, вільно висловлювати свою думку. Тому в нас з'являється так багато патріотичних мальованих історій, тому в нас так багато тих самих козаків. Мені «Бойовий вітер» подобається, тому що це типовий приклад української такої класної фентезі-казки, де все дуже чітко, все просто, там є класні сцени, там все цікаво зображено. І головне, що люди, які робили мальописи, зокрема Сулейма, вони ж ілюстратори, а ці речі вони робили, тому що їм кортіло, і от для розваги, і їм вдалося продавити, створити реально твір завершений на той час. Це цінується дуже сильно, тому що ми можемо тепер на них спиратися в плані того, що дивіться, воно ж було, просто ми про це не знали, ніхто про це не знав, ми розкриваємо це наново. «Бойовий вітер» – це чудово, він нещодавно був перевиданий. Він вплинув на тодішніх дітей, які зараз виросли і будують Україну. Я зараз сиджу тут перед вами в кріслі, я видавець коміксів. От як виміряти вплив «Бойового вітра»? Хтось начитався «Бойового вітра» і захотів бути героєм, і, можливо, зараз служить в Збройних силах України. Як виміряти цей вплив? Він добре намальований, там цікава історія, але для мене найбільшу цінність, як і всі мальописи того часу, є сам факт його існування. Найбільша цінність полягає в тому, що вони на той час, коли в них не було взагалі на що спертися, у них пробивався оцей все одно творче «ні, я зроблю, я хочу створити, я хочу намалювати». Вони це створювали просто кудись. І це було надруковано в якихось невеличких журнальчиках, газетках там і щось таке. І попри це вони все одно витрачали час. Це відданість мистецтву, як на мене. Проте неможливо довго створювати мальовані історії, як і будь-що інше, лише на єдиному ентузіазмі. Видавництво – це бізнес, це творчість, абсолютно, але це про заробіток, про те, щоб художник міг сказати, я вже 15 років не малюю нічого, окрім мальописів,
в мене там немає майже там ніяких сторонніх проєктів, і мені дуже добре. Я розумію, що я можу жити. Тоді ми говоримо про індустрію. Але якщо ми говоримо про тяглість індустрії, на жаль, от через те, що то були поодинокі витвори, це не було щось постійне, ми не можемо дуже довго, мабуть, не зможемо говорити про якусь індустрійну тяглість, про школу і таке інше. От цього у нас немає. На початку 2000-х, умовно, 2005 воно потрошку відійшло. Відійшло через те, що не було комерціалізації цієї історії і не було якоїсь там банально матеріальної вигоди теж для художників. Взагалі, будь-яке мистецтво поза економічними законами, поза суспільством не живе. Якщо воно не може умовно годувати тих, хто в ньому працює, відповідно, митці будуть шукати іншого заробітку або будуть шукати іншого місця, де вони цим можуть займатися і заробляти цим на життя. У 2008 році на екрани вийшов супергеройський блокбастер «Залізна людина». Ставши неймовірно успішним, цей фільм поклав початок кіно-всесвіту Марвел і спричинив нову хвилю зацікавленості коміксами по всьому світу та, зокрема, в Україні. Так чи інакше люди дивилися фільми, хотіли дізнаватися більше про цих персонажів і приходили до медіуму коміксів. І через це, в принципі, в Україні дуже велика кількість нової генерації відкрила для себе комікси. І якщо ми говоримо про Marvel і DC, це все-таки дуже комерційна історія. Це екранізації, це мультиплікація, це купа мерчу на кожному кроці. І очевидно, що потрібно мати перше джерело. Воно цікаво, ти хочеш бачити повну картину, ти хочеш розуміти, звідки воно взялося. Перекладених американських або європейських коміксів, офіційних видань україномовних на ринку не було. Російські видання, вони давили наші видання на ринку. Бо якщо люди хотіли читати комікси, вони бачили, як багато російськомовних коміксів, і немає українських, їм доводилося читати російську. Ситуація почала змінюватись лише з 2014 року, після Революції Гідності та початку російсько-української війни. Після Євромайдану та початку війни для широкого загалу українські сенси почали набувати більшої значущості. Дуже велика кількість українців відкинула все російське і постаралися перевідкрити для себе Україну як таку і українську культуру. Почали перекриватися поступово шляхи поставок, розповсюдження російської продукції, тому почали випускати вже іноземні комікси українською. Більшість прав до початку російсько-української війни, маю на увазі 2014 року, на весь пострадянський простір належала російським видавцям-гігантам. Це одні з найбільших видавництв в світі, а не тільки пострадянського простору. І їх треба було вигризати зубами. Попит на офіційні переклади іноземних коміксів Солов'їною вплинув на появу нової плеяди українських авторів та видавництв. Разом із тим, війна посприяла появі творів, які засвідчували події з лінії фронту безпосередньо та з окупованих територій. От що мене дуже вразило, про що дуже мало хто говорить в комікс-історіях про початок вторгнення Росії в 14-му, це комікс «Діра». Аж до мурашок. Просто капець. Це твір відомого донецького художника Сергія Захарова. У ньому митець розповідає про окупацію росіянами свого рідного міста навесні 2014-го, про свій художній спротив, тортури та виживання на підвалі. Це феноменальний твір, і він дуже недооцінений і дуже забутий. Але це була одна з перших мальованих реакцій на російське вторгнення. Львівське видавництво UA Comics здебільшого працює з українськими митцями. Разом із молодими авторами й художниками вони створюють нові цікаві наративи, а також перевидають вже класичні твори. Ми розказуємо і видаємо історії, які вражають насамперед нас, а потім наших читачів. Того, що ми хочемо видавати оригінальні речі, ми не хочемо видавати те, що буде повторюватись. Ми не хочемо мовний Marvel чи DC. Вони одні з сильніших видавців в цьому напрямку. Вони видають українських художників. І за це я їх поважаю дуже. Одним із цих молодих авторів і є Денис Скорбатюк.
через те, що я багато перекладав комікси, я почав розуміти, як працює сам цей медіум, як працює комікс як мистецтво. Я вирішив написати щось своє. Він написав сценарії до 2 томів фентезійної історії про пригоди вікінгів «Сага про сонценосців» та детективного фентезі про розслідування королівської розвідки «Захисник корони» за мотивами настільної гри. Що цікаво, насправді я тільки нещодавно це зрозумів, наскільки я підсвідомо зробив відсилку одну цікаву. Я дуже люблю різних птахів, тому в мене організація королівської розвідки називається «Сови». Коли я почав служити, в якийсь момент просто згадував всю свою роботу, і до мене допетрило, що я зробив, власне, сов, і це відсилка до ГУР, яку я абсолютно випадково в мене вийшла. Зухвалий твір київської команди The Will Production «Воля», який у жанрі стимпанку розповідає про альтернативну історію України, поновив цікавість читачів до подій сторічної давнини. Завдяки використанню історичних постатей ми змогли зацікавити аудиторію, в першу чергу дорослу, до вивчення цього періоду, подій визвольних змагань. І ми бачимо багато паралелей, і ми розуміємо, наскільки важливо не допускати тих помилок, що були допущені 100 років тому зараз. Новина про його реліз дійшла навіть за поребрик. І тоді там добряче підгоріло. Вот эти оскаленные морды. Эти морды, это наши морды, друзья мои. Да, это вот называется пропаганда. Это для взрослых, ты хочешь сказать? Це було чудово. Такої реклами нам ніхто, в принципі, фізично навіть не в змозі був зробити. А кіберпанковий кіберкрай із Павлом Зібровим у стилі голівудських бойовиків 80-х неабияк вразив читачів. Бойовики 80-х – це, перш за все, зірка. Там Шварценеггер, Сталлоне. Нам потрібна була власна зірка, яка буде максимально впізнаваною. Якось зайшли до мене в гості в театр пісні двоє хлопців з книжками в руках. Це були комікси. Вони кажуть: Павло Миколаївич, ми хочемо зробити з вами комікс. Справжній. Дайте згоду на свій образ. Я говорю: з задоволенням. Щодо Павла Миколаївича, це був перший і єдиний варіант, який ми розглядали. Це людина, яку можна асоціювати з минулим, але він популярний серед всіх верств населення, і він популярний зараз. Я був вражений, що така цікавість зараз до коміксів. Тому що це сучасний вид мистецтва, і він набуває дуже широкого такого загалу. Команда The Will Production, їхній підхід доволі чіткий. Вони спрямовуються на максимальну популяризацію, розширити. Тому вони шукають, куди можна кинути гак, так, щоб це зачепило людей, які ще не цікавляться, і вийшло як якомога ширшу аудиторію. Ти знаєш, чому так тихо, крихітка? Бо мертві бджоли не гудуть. Приблизно в цей час почала набувати популярності власна українська назва слова «комікс» – «мальопис». Я досі не знайшла автора слова. Є кілька версій. Для мене найбільш вірогідною видається аналогія з формуванням слова «часопис». Воно прийшло до нас з Німеччини. Можливо, десь там треба шукати. Це визначення вживають як синонім слова «комікс», але частіше, коли говорять про твори саме українських авторів. Мальопис – чудове слово, яке можна використовувати як альтернативу коміксів. Хтось каже, що це має бути слово для позначення чисто українських коміксів. Я думаю, що можна і так. Головне, щоб люди один одного розуміли. Якщо у нас буде своє слово, як у французів «банде десіне», то чому ні? Це прикольно. Що означають слова манга, комікс, бан-десіне? Комікс пішло від комік-стріп, кумедна стрічка. Так, бо спочатку це була гумористична сторінка в журналах, і потім це прижилось. Зараз воно, звичайно, не таке релевантне, тому що, звичайно, комікс – це не тільки гумор. Аналогічне питання з мангою. Манга – це буквально з японської перекладається як кумедні картинки. Знову, все те саме, тому що спочатку це була комедія, зараз, знову ж таки, нерелевантно. Бан-десіне – це мальована стрічка. Вже трохи краще, але все одно це просто стрічка, так? Українською словом «мальопис» він найточніше описує суть цього мистецтва, цього медіуму. Це мальована історія. Ось і все.
Для сприйняття людини слово «мальопис» воно таке щось нове, щось цікаве. Щось таке не затавроване пропагандою Радянського Союзу, яку вони накинули на слово «комікси». Сестри Ланцути – видавчині мальованих історій з міста Кам'янське, що на Січеславщині. Дар'я у нас директорка видавництва, вона займається технічними питаннями. Тетяна у нас по зв'язкам з громадськістю. Я автор і художник коміксів. А вже на другому плані я видавець коміксів. Саме створення Марією її авторської науково-фантастичної серії «Фаетон» і стало передумовою для відкриття сестрами власного видавництва. Через «Фаетон» ми почали видавничу справу. Якщо б «Фаетону» не було, ми б зараз робили щось інше. Цей твір я веду вже довго, мабуть, років 20. Я його розвиваю, я роблю якісь замальовки, різні персонажі вигадую. Дуже закручений сюжет у Марії. Там я навіть не знаю, Марія не розповідає, що там буде. Це секрет. «Фаетон» Марія Ланцута – це взагалі класно. Її можна записати в таку українську супергероїку. Нам треба такого, мабуть, більше. Поєднання якісний автор, який може розповідати власну історію і ще й мати з цього фінансовий зиск. Це те, що нам потрібно. І Ланцута – це приклад. «Фаетон» – це унікальна робота, бо вона почалася з Амазону. Це такий 100% західний продукт, західної планки якості, який розповсюджується не лише в Україні, а й на Заході. Окрім української, «Фаетон» виходить і англійською. Адже, створюючи цей твір, Марія відразу орієнтувалась на американську аудиторію. Проте це далеко не єдиний український мальопис, відомий за океаном. Так, всім привіт. Ми зараз знаходимося на Сан-Дієго, Сан-Дієго Комік-Кон Інтернешнл. Це от наш стенд. Львів'янин Андрій Данкович – перший українець, який представив свої авторські твори на Комік-Коні у Сан-Дієго, найпрестижнішому фестивалі популярної культури у Сполучених Штатах. У мене була мрія потрапити в Америку з своїми коміксами. Але коли я дізнався про Сан-Дієго, що Сан-Дієго Комік-Кон існує, то я зрозумів, напевно, що так, напевно, туди треба було б добре. Комік-Кон Сан-Дієго – це мекка коміксу американського. Потрапити туди, там презентуватися для автора – це надзвичайно круто. Дуже тепло там сприймали нас і дуже були приємно здивовані, що ми, українці, так півсвіту приїхали туди до них. І що взагалі в Україні є комікси, були приємно здивовані. 2 роки поспіль, у 2017 та 2018 роках, у Сан-Дієго Андрій презентував спочатку свою науково-фантастичну збірку «Саркофаг», а потім «Жахастик Мор». Унікальність цих творів у тому, що виконані вони у вельми самобутньому стилі, кольоровими олівцями. Для художника головне – це індивідуальність, щоб запам'ятовуватись і бути впізнаваним. Шикарний малюнок. Те, що він робить з саркофагом, з кольоровими олівцями, так, це один оригінальний стиль. А те, що він робить в морі, це геть інший стиль. Це чудові роботи. Олівець, він сильно вирізняє малюнок пана Данковича поміж інших. Люди привикли до до Marvel, DC, до класичного якогось з американського стилю в коміксах. Відповідно, я вибивався, і мене зразу в Україні не дуже сприймали. А в Штатах, навпаки, для них це було щось свіже, щось таке унікальне і незвичне, і сприйняло дуже тепло. Але зараз, в принципі, мене вже однаково сприймають, що в Україні, що в Штатах. Андрій для мене такий феномен в плані працелюбності і наполегливості. Бо весь свій творчий шлях він чує від багатьох людей ззовні, що він щось не дотягує чи щось не робить. А він супереч тому всьому йде і херить. При тому, що він перший в багатьох сенсах. Він перший, хто продав свою ліцензію за незалежної України від українського видавництва, його комікс «Мор» в Польщу ми продали. Він перший, хто поїхав в Комік-Кон Сан-Дієго як український художник коміксів, який називає себе коміксистом, і представив свою роботу. Це дуже цінний досвід і дуже сильно розширяє кругозір. Хоча б раз в житті людиною, яка займається коміксом, варто було б туди поїхати. Наразі автор працює над 2-м томом «Мору», який також мріє презентувати у Сан-Дієго. Цікавим показником розвитку мальописної галузі в Україні є поява таких відзнак, як «Мальопис року».
Чому вона була запроваджена? Це абсолютно природній шлях. У нас є роботи, ми хочемо відзначати авторів. Але головна ідея полягає в тому, що це нагорода від аматорів. Тобто ми не стверджуємо, ніхто з нас не стверджує, що ми добре розбираємося в побудові сюжету, в побудові композиції, що ми вміємо малювати. Нічого подібного. Ми споживачі, ми сприймаємо, ми збираємо наші голоси і хтось виграє. І хоча саме аматорська складова відзнаки дещо бентежить деяких митців та видавців, факт її існування комікс-спільнотою безумовно вітається. Можливо, це єдина річ, єдина з двох речей, на які всі зійшлися, що це класно. Це як виглядає премія і те, що вона існує. Це, власне, нагорода. Ми пояснимо трошки пізніше, чому вона виглядає саме так, я думаю, або пояснимо зараз, як ви хочете. Сама лапка кота, чорна лапинка, це, власне, це вона. Чому вона чорна і чому це лапка кота? Це персонаж Василенка, про якого він робив свої мальописи. Саме таким чином організатори відзнаки вирішили зберегти тяглість історії українських мальописів та віддати пошану видатному майстру. Найкращий мальопис цього року у категорії «Велика форма» «Тато. Кузня зброї» Сашко Коміхов. «Тато» став тим твором, який, власне, є вже рефлексією на сучасні реалії. Він іде трошки позаду, але, як на мене, це навіть добре, тому що було більше часу у автора обдумати, що він хоче як представити. Тобто, він же про Революцію Гідності, але у нас вже війна. І нова фаза цієї війни почалась 24 лютого 22 року. Всі були в шоці, в стресі, ніхто нічого не робив, все завмерло. Ми були готові, наскільки це реально. Ми знали, що воно буде. Ми не вірили 2-3 тижні. Ми в цьому варилися з 14-го. Ми розуміли, що масштаб просто виріс. Ми одразу думали, що ми нікуди їхати не будемо. Ми будемо тут боротися. Ми думали боротися. Ми наробили коктейлів Молотова. Готувалися до зустрічі такий. Редакція і художниці, які хотіли виїхати, ми їм допомогли в цьому. Там, зокрема, Руслана Коропецька, вона поїхала на певний час. А частина, яка залишилась у Львові, ми почали робити волонтерський штаб. І ми тут 25 лютого, в Криничці, який ми сидимо, розгорнули волонтерський штаб, який діяв в повному об'ємі до червня 22-го року. Після того його потреба не зникла, він зменшився, він зараз в підвальчику живе. Але просто завдяки тому, що відновилася логістика, ми змогли трохи автоматизувати певні процеси і не постійно їздити самим за всім. У нас Тетяна займається волонтерством і возить там хлопцям на фронт і збирає і для лікарень. Потреби дуже різні закриваємо. Машини, ключі, кольоса, оце всі зимову гуму. До лікарні все, що потрібно, починаючи зі шкарпеток і закінчуючи медикаментами якимось або обладнанням більш фаховим. Я ланцюжок з'єднуючий між Німеччиною, яка допомагає Україні, і безпосередньо до госпіталів наших, де військові. Багато хто з мальописної індустрії став на захист країни із зброєю в руках. Із нашого видавництва зараз воюють хлопці та наші програмісти. І нам без них дуже важко, ми за них дуже турбуємось. І у нас бувають і атаки на сайт з Росії, і з Китаю. Іноді сайт просто вирубається і лежить там дня 2, а потім вже хлопці там щось пробують. Переносять його кудись, там шифрують і таке інше. З нашої команди Олекса Мельник, власник крамниці в Коломиї і сценарист крейсеру Мазепа Олексій Чорний. Він характерника писав. З редакції і взагалі з командою «Комікс», які по-різному причетні не тільки до створення коміксів, пішло близько 15-20 людей. Валентин Колонтай, Денис Скорботюк, Євгеній Мішенов з видавництва «Вовкулака» та Артем Прядка з видавництва «Мальопис». Вони безпосередньо служать. Хто не служить, так чи інакше все одно займається волонтерською діяльністю. У вирій чорними крильми круки летять, обіймають хмари. Довгі дні на терезах тьмяніють пера об вітри. Стрій тримай, не смій зійти. Зібрали клич, на спомин зодягли круки свої, і смерті круговерті, із пустоти жахів на ворогів летять круки.
Бо голуби вже мертві. Протягом свого перебування за кордоном Руслана Коропецька намагалась використати будь-який захід та офіційний майданчик, аби представити публіці роботи художників UA Comics на тему війни. Ми почали робити виставки, і ми зробили їх за кордоном за цих кілька місяців. Близько 10 в посольствах, в великих музеях і галереях, в найпублічніших місцях, до яких ми могли дотягнутися, наприклад, в Міністерстві фінансів Нідерландів. Проте головною задачею на цих заходах було донести іноземцям правду про вторгнення Росії в Україну. Найважливіше і найголовніше завжди – це поширення правдивої інформації. Тому що та дезінформація, яка відбувається в західному світі, це катастрофічно жахлива річ. І основна мета – це доносити правду. Бо навіть після деокупації Бучі не всі повірили, що це правда. На одній з публічних дискусій, я не пам'ятаю вже, де це було, але я демонструвала стріпи і постери якраз з перших місяців, і Таня Примич намалювала русалок. Це короткий стріп про зґвалтованих дівчат, якраз після деокупації Київщини. Я вивела його на екран 4х5 метрів. І половина залу відвели очі. Людям некомфортно на це дивитися. Людям некомфортно дивитися на смерть, страждання, на вбивства, на війну, на зґвалтування. Легше відвернутися. Оце, напевно, найпоширеніша реакція. Разом із редакцією «Шотам» видавництво UA Comics створили серію соціальних мальописів на основі реальних подій різних людей, що відбувалися після повномасштабного вторгнення. Це маленькі історії, які розповідають про маленькі героїчні вчинки українського народу. Я рада, що ми це зробили і що ми розказали всі ці історії. Це вже якась хроніка минулого року. Сценарії мальописів писались на основі інтерв'ю, які надавали «Шотам», а художники працювали зі світлинами, відео та іншими референсами, які надавали герої оповідей. Всім було важко. Там дехто плакав, поки писав, дехто плакав, поки малював, дехто плакав, поки читав. Ти потім відходиш кілька днів і ти взагалі не хочеш ні з ким комунікувати. Наприклад, художники, які малювали Маріуполь, вони ж буквально малювали бомбардування. Вони дивились ці кадри багато разів, вони їх перемальовували з усіма цими вирвами, понівеченими тілами. Ти не можеш не реагувати ніяк. Мені здається, що нам вдалося. Особливо треба відзначити художників точно тому, що в такі терміни створювати стільки робіт – це для України доволі нова річ. І вони впоралися з цим. Був дуже короткий дедлайн і такий достатньо великий об'єм роботи. І мені, відповідно, треба було винаходити якийсь новий стиль, щоб він виглядав і естетично, і щоб багато часу не займало малювати. Працюючи у шаленому темпі, команда митців щомісяця публікувала один випуск із 4 історій у відкритий доступ на майданчику «Інкер». Загалом вся серія складається з 9 тематичних випусків. А згодом було видане друковане видання із 4 обраними історіями. Наші спогади здатні затиратися і деформуватися. А коли ці люди розказували буквально одразу, воно геть свіже. І дуже важливо зафіксувати ті моменти. Це наш перший етап. Ми реагуємо, ми намагаємося максимально документально розповісти, як це було. В цей же час ще одна творча команда готувала свою збірку мальописів про події в Україні, але в більш художньому стилі. Комікс-збірка «Перемога», або, як в Україні її видали, «Шлях до перемоги». Це збірка з 10 незалежних, не пов'язаних одне з одним історій. Всі вони були створені взимку та навесні 22-го року різними художниками. Мальописи з цієї збірки розповідають про героїчні події перших днів повномасштабної війни, які вже встигли стати легендами. Вона описує саме події першого етапу війни, весни, зими. Оборона Києва, Змієві вали, привид Києва, острів Зміїни, тобто перші ці героїчні події, які вразили світ і потім ще мають закарбуватися в пам'яті світового читача.
А читацька аудиторія у перемоги від початку була доволі широкою. Збірка побачила вперше версію свою англійською влітку, потім була польська та литовська версії, і вже взимку 23-го року вона вийшла величезним тиражем в Україні. Окрім нас, вони орієнтовані також на захід, до наших партнерів, тому що якщо ми хочемо натякнути на якусь подію, це має бути щось творче, що промовляє до людей емоційно, окрім того, як промовляти документально. Дуже багато людей звернули увагу на те, що мистецтвом можна донатити і конвертувати гроші в якусь благодійність чи підтримку ЗСУ. Здавалось би, намалювати арт, зробити футболку, але це потім трансформується в те, що зараз необхідно. Це Дарця Зіронька. Вона почала малювати новий пантеон українських богів. Першими роботами була «Україна і наш Бог ЗСУ». І потроху вона почала вибудовувати пантеон, інколи навіть в певних особистостях, як на позначення якихось там типу окремих або родів військ, типу там от тероборона, або ППО, волонтери, або там окремі навіть підрозділи. Ну і воно переросло все в здоровенну ілюстративну таку штуку. А ми перетворили це в збір на волонтерку, мається на увазі. Ми розмістили там зображення на футболках, стікерах і інших штуках. І всі виручені кошти використовуємо на Збройні Сили України. От. Ну, крім дарців, в нас ще є пару робіт Андрія Данковича. Ось ця його відома. Раніше я нічого на воєнну тематику не малював, але в даний час я вирішив таким чином долучитись, таким чином допомагати. То створюється мілітарна естетика, створюється, знову ж таки, пропаганда в хорошому сенсі української армії, ну і загалом України як держави. І це має неабияку цінність. Тому що, якщо не ми будемо це робити, будуть робити вороги. У березні 2023-го, виконуючи бойове завдання, Денис із побратимами потрапили під ворожий артилерійський обстріл. На передовій ти все одно чуєш спочатку вихід, а потім прильот. І мене це заспокоювало, я думав, що свій снаряд я почую. Це було не так. Коли летить в тебе, ти нічого не чуєш. Снаряд влучив під автівку, у якій їхала група Дениса. Кожен з групи отримав поранення різної тяжкості. Сам же він вижив лише завдяки якісно наданій домедичній допомозі. Мені хлопці ж перев'язали ногу, я дивлюся, що закривавлена рука, знімаю отак от рукавицю і бачу отак свою кістку. Я в шоці, думаю, офігеть. Отак от притримую свою руку, вона наполовину була відрубана. Я в цей момент навіть вже забув, що в мене одне око не бачить. Перев'язали мені руку. Якби не турнікети, я би помер би там на місці, просто би стік кров'ю. Попри те, що ворог продовжував обстріл, всю групу вдалося успішно евакуювати. І медики вкололи в бейсбол, довезли до Запоріжжя, і там я потрапив до, мабуть, найкращих лікарів, до яких міг потрапити. В принципі, мені зробили вже 9 операцій. Перші 4 мені зробили в перший день. Все витягли, все, що треба, зібрали, все, що треба, зашили. Він отримав поранення обох ніг. Лікарям вдалося врятувати йому ліву кисть, зібравши її, мов пазл. А через потрапляння уламків у голову чоловік ледь не втратив ліве око. Наразі Денис проходить реабілітацію та очікує на ще додаткові операції на руці та оці. Прогнози лікарів позитивні, але для повного відновлення потрібен час. В інтернеті всі мої друзі відкрили мені великий збір. І я дуже вдячний, в принципі, і комікс-спільноті, і, в принципі, всім своїм друзям і товаришам. Всі вони мене дуже-дуже підтримали. Лицарі вмирають першими. Сльози лиють діви. Діти народжуються гідними та вільними. Лицарі йдуть останніми. Звичаї доблесті бути незламними. Лицарі завжди із броні честі сотворені та бронею людською огорнуті. Лицарі завжди йдуть пішими, чин творячи вільними. Будучи знаними, сотнями славними, лицарі йдуть за прадавніми. Лишаючи нинішнє завтрашнім,
А потому коло спіралями лицарі йдуть. 333 – це команда залпового вогню по ворогу. Тому що це дуже чітко чути в рацію, і ти це не прогавиш. Назва збірки саме така, бо вона про сьогодення, про мої спостереження, про мої переживання, емоції. І от вона якраз про це, про такі наші прильоти. Батько Богдана, Юрій Кордоба, був професійним військовим. Будучи капітаном запасу, він прослужив 2 роки у зоні проведення АТО. А з початком повномасштабної навали, не дивлячись на пережиті 2 інфаркти, чоловік також не залишився осторонь. Його приділили в 24-ту бригаду. Йому пропонували іншу посаду одразу з підвищенням звання і умовно залишитися, а тато вибрав іти і воювати. Він вважав, що він як офіцер має бути завжди присутній, якщо його підрозділи ведуть бій. Останній бій він прийняв на Донеччині, пліч-опліч зі своїми побратимами. Їх було 7, проти них була купа ворогів. Вони трималися 3 дні. На 3-й день, це було 16 квітня 22-го, тато зв'язався по рації і викликав вогонь на себе. Єдине, що військові можуть робити в таких ситуаціях, це перепитати тричі. Вони перепитали. Рішення командира взводу Юрія Кордоби було непохитним. Він повідомив, що більшість його бійців важко поранені, і іншого виходу він не бачить. Вони викликали вогонь на себе, який потім довідався. По них воно прилетіло, але доволі мало, але вони забрали з собою дуже багато русні. Тато ніколи не відступав від своїх принципів. Чесно кажучи, я собі не уявляв, що він піде не на своїх умовах, бо він умовно міг здатися в полон. Але він завжди все робив так, як хотів він. Ну і це дуже якесь логічне завершення його життєвого шляху для мене. Коли втрачаєш близьких, спершу важко. Тоді настає наступний день, а потім ще один, а за ним інший. Пізніше ти дозволяєш собі посміхнутися раз, потім ще раз, і тоді сміятися, дозволяючи собі життя. Спершу на 5 хвилин, тоді на пару годин, а далі починаєш жити. Повно, на всі груди, більш насичено. Бо вони зробили свій вибір для того, щоб ти дозволив собі сміятися. Кам'янське, рідне місто сестер Ланцут, розташоване на відстані приблизно 100 кілометрів по прямій від тимчасово окупованого росіянами Енергодару та Запорізької АЕС. Якщо там щось трапиться, то ми будемо в зоні ураження дуже активній. Проте ані потенційна радіаційна небезпека, ані близькість до самої лінії фронту, ані постійні загрози повітряних атак ворога не впливають на роботу дівчат. Наприкінці вересня 2023-го вони відкрили тут коміксову крамницю. У нас тут і склад, і редакція, і магазинчик. Для мешканців міста це була неабияка подія. Сприйняли це як досягнення велике нашого міста, що тут з'явилась нарешті крамниця з коміксами, нашими і інших коміксників. Шалений попит був. Ми не очікували. В нас розкупили те, що в нас було. Наші земляки кажуть, що такої крамниці вони дуже давно чекали, як оказалось. Кажуть, що це просто крутезне місце. З Дніпра приїжджають до нас, кажуть, що в Дніпрі такого магазину нема. Для сестер відкриття крамниці у рідному місті – це своєрідний протест війні. Ми відкрили крамницю на зло війні. І у нас всі, хто приходять, говорять, як ви наважились це зробити? Ми говоримо, а чому б ні? Якщо ми тут, то ми маємо робити речі, які ми планували. І ніхто нас не зупинить. Ніхто. І дякуючи підтримки нашим Збройним силам, тільки завдяки їм ми можемо робити здесь відкриття крамниць. І до нас приходять люди, і вони дуже радіють, що саме тут, в нашому місті, таке сталося, не дивлячись ні на що. Феномен сестер Ланцут, він ввійде просто в історію
Ось це неймовірні дівчата, які не так далеко від фронту нещодавно відкрили власний магазин коміксів. Тож шана їм і повага – це прям культурологічний прорив. У травні 2023-го стало відомо, що у Сполучених Штатах англомовна версія збірки «Перемога» отримала срібну відзнаку від Незалежної асоціації видавців імені Бенджаміна Франкліна у номінації «Графічні новели». Це було дуже приємно, коли твою працю визнають на світовій арені, на офіційних майданчиках. Це визнання української творчості, яке буде корисно для історії. Взагалі, в принципі, будь-які міжнародні фестивалі і міжнародна увага до українського мальопису – це дуже важливо. Не обов'язково це щось таке прям надзвичайно важливе для творчості, скажімо так, але це важливо для донесення певних меседжів, донесення нашої ситуації на всіх рівнях, знову ж таки. Зараз епоха інформації і рішення, наприклад, якихось західних політиків можуть ґрунтуватися суто на якихось інформаційних приводах, на культурних якихось продуктах і так далі. На Комік-коні у Сан-Дієго 2023 була представлена коміксова антологія «Комікс для України. Насіння соняшника». Це антологія історій з найвідомішими персонажами нинішньої Америки, які зараз б'ють на нашому боці. Тобто, це мега круто. Скотт Дунбір, головний редактор проєкту, ініціював його ще навесні 2022-го, практично відразу, як дізнався про початок російської навали в Україну. Для американської аудиторії це досить швидка реакція якоїсь дії. Він зібрав найвидатніших митців американської комікс-індустрії, аби ті створили цю збірку. До команди долучились такі метри, як Алекс Росс, Курт Б'юсік, Білл Сінкевич, Стен Саккай та інші. Це не якісь невідомі художники. Це дуже важливо, у цих людей є своя аудиторія, свій вплив. Це благодійний проєкт. Ніхто з команди не брав гонорарів за свою працю. Вони ж запустили цей збір на краундфандингу і передали всі гроші українським біженцям. Те саме буде відбуватися з українським виданням. Наразі видавництво UA Comics працює над українською версією цієї комікс-збірки. Абсолютно всі кошти з цієї антології підуть благодійному фонду «На варті ЮА». Так само команда працює без грошової винагороди, тому що ми не для цього це робимо. І вони дуже тішаться і радіють з того, що історію, яку вони зробили, можна буде прочитати мовою країни, для якої вони це робили. Це реально той формат взаємодії і роботи, про який варто говорити власне, з якоюсь гордістю. Не стільки за себе, а й за всю індустрію, і за міжнародних колег. Я впевнений, що, мабуть, це не єдина збірка, яка буде. Чим довше буде тягнутися війна, тим більше ми захочемо розповідати ці речі. Потім, мабуть, ми можемо перемкнутися на якісь речі про бої, вже не просто про людей, а коли солдати вернуться з фронту, будуть історії, які людство захоче почути, справжні. І після того, коли ми вже почнемо загоювати травми, це буде дуже не скоро, але це буде обов'язково, ми почнемо створювати роботи як великі драматичні, які будуть впливати вже на закріплення і на створення міту про українського солдата і про війну. І потім настане етап, який, сподіваюся, можливо, ще і я побачу, ми з вами побачимо, коли ми будемо розповідати ці історії з гумором. Тобто, як безславні виродки Тарантіно, наприклад. Підступний ворог не зміг зламати дух українців, не зміг знищити нашу культуру загалом та зупинити розвиток мальописної індустрії, зокрема. Навпроти, наші мальовані твори набули нових сенсів, які ще більш стверджують нашу ідентичність, надихають на життя та розвиток. А це означає, що історія цього виду мистецтва в Україні триває. В українському коміксу все було чудово і все буде чудово. І він буде розвиватися, тому що ємність українського ринку, я вже мовчу про світовий ринок, вона величезна.
Ось, просто треба знаходити свою цільову аудиторію, свою нішу і створювати культурний продукт для твоєї аудиторії. Культура – це як м'яка сила, що через культуру ми можемо впливати на світ і показувати, що ось ми є. Ми є українці, ми є Україна, і в нас є, ось дивіться, свої історії. Нам є про що говорити, нам є що розказати. І насправді в розвитку навіть світової історії ми це постійно робимо успішно, але чомусь для інших культур. То чого ми це не можемо робити для себе? Мальописи є одним з таких інструментів знайомства світу з Україною. Якщо ти хочеш щось дізнатися про Україну, відкрити її для себе, пізнати її якимось чином, це можуть бути просто українські мальописи, за посередництво яких ти відкриєш для себе країну з отакої точки зору. Якщо ми не розповідатимемо ці історії і не транслюватимемо їх іноземцям, вони просто постворюють їх самостійно. І ми програємо, вони не створять їх правильно. Тому це можемо зробити лише ми. Про нас маємо розповісти ми.